Привіт, це Лєра Пєшка. І як ви думаєте, де я? Це справжня чорна діра, де відвідувачі пропадають надовго, адже тут неймовірно цікаво. Це музей науки МАН. І саме тут сьогодні відбудеться супернауковий батл. Ей, а ти що там робиш? Ну і чим ти тут займаєшся? Я взагалі-то вибиваю азбукою Морзе слово «вікторі», тому що я планую сьогодні перемогти, а ти точно програєш. Мені здається, тут є одна помилка, ну дай допоможу. А що ти робиш? Ну. Після нашого батлу ти ось це будеш вибивати азбукою Морзе. Це ми ще побачимо. Взагалі, знаєте, що ви пишете? Ви знаєте, що означає ця абревіатура SOS? Так, це сигнал допомоги. Всі пишуть це, коли хочуть, щоб їм хтось допоміг. Насправді це означає «Save our souls» або «Врятуйте наші душі». Хоча найімовірніше це пояснення з'явилось набагато пізніше, ніж сам символ. Азбука Морзе отримала свою назву на честь винахідника – Семюеля Морзе, 19 століття, перші експерименти з електрикою. І якось пан Морзе замислився, якщо електрику передають на відстань, то, може, з її допомогою можна передавати і повідомлення? А якщо довгий електричний розряд – це ніби тире, а короткий – крапка? А чи можуть різні комбінації з крапок і тире означати різні літери? Так і був створений код, яким люди передавали важливу інформацію, поки не вигадали мобільні телефони. Вибачте, а ви тут хто взагалі? Я – ваша суддя Софія. Не занадто молода для судді. Я ще переможця всесвітнього конкурсу екологічних проєктів Genius Olympiad секції науки і переможниця всеукраїнських етапів конкурсу Regeneron ISF і амбасадорка-лідерка київської МАН. Отже, то що сьогодні буде відбуватися? Сьогодні в нас буде науковий батл. За перемогу в першому та другому раунді ви можете отримати 1 бал, а третій раунд буде вирішальним. За нього можна отримати одразу 3 бали. Отже, хто набирає більше балів, той перемагає і отримає статус найрозумнішого блогера і ось цю статуетку Ейнштейна. Ви готові дізнатись, хто тут Ейнштейн? Я думаю, тут будуть якісь серйозні експерименти, це якісь капці. Що ми будемо робити? Мух бити чи так, що? Здається, в музеях мають видавати бахіли, а не капці. Це не просто капці. Це частина такого нестандартного музичного інструмента – клапкофон. Клапкофон або drum tube – це реальний музичний інструмент. Коли ви ляскаєте капцем по трубі, в ній з'являється коливання, тобто хвиля. Вона наштовхується на стіни трубки, повертається назад, накладається на першу та перетворюється в стоячу хвилю. Так і народжується звук. Цей звук залежить від довжини трубки. Чим вона довша, тим звук нижчий. Хей, ми прийшли сюди, будемо перемагати. Правила першого раунду. Мій помічник буде награвати вам мелодії на клапкофоні. Якщо ви впізнаєте мелодію, ви видаєте звук в оці трубки. Уже. Якщо ви знаєте відповідь і відповідаєте правильно, ви отримаєте 1 бал. Якщо ви помиляєтесь, шанс надати правильну відповідь переходить вашому супернику. Якщо буде щось класичної музики, то я певно програю. Будемо бачити. Так. Отже, у вас буде 5 мелодій. Хто називає більше мелодій, той перемагає у цьому раунді. Добре. Все зрозуміло? Так. У лісі ялиночка? Я знаю цю мелодію, але я не пам'ятаю. У лісі не народилась ялиночка, ні? Щось близько, але спробуй ще. Це, здається, Jingle Bells. Серйозно? Jingle Bells, Jingle Bells, не? Отже, правильна відповідь. Jingle Bells! Yeah. Добре, що ти таки промахала, і я, в мене був час подумати. Отже, це була перша мелодія, і 1 бал отримує Влад. Клас! Переходимо до наступної мелодії. Відповідай. Так, ну я її знаю з Мадагаскара. З днем народження тебе, з днем народження тебе, ти схожий на обізяну. І пахнеш точно, як вона. А можна ще раз? Я думаю, це неправильно. Ну це теж та мелодія. Happy birthday.
І правильна відповідь – Happy Birthday! Ну, я майже вгадав. Так, дуже близько. Happy birthday to you, happy birthday, dear підписник. Ну, я вважаю, що це несправедливо, тому що я відгадав точно цю саму пісню. Підписники, скажіть, будь ласка, я правий чи ні? Якщо так, то напишіть в коментах, хто би віддав мені бал. Ну, я вважаю, що потрібно було дати чітку відповідь, тому цього разу бал переходить Лєрі. Дуже дякую. Переходимо до наступної мелодії. Відповідаю. Гімн України. Молодець. Відігрався. Дякую. України, ні слаба, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Слава Україні! Героям слава. Героям слава. Героям слава. Переходимо до наступної мелодії. От тепер вальс Мендельсона. Ти в цей раз точно впевнений? Так. Отже, правильна відповідь – це марш Мендельсона. Клас, вітаю! Відповідаю. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Правильна відповідь – Merry Christmas! Yeah! Отже, ми закінчимо цей раунд з рахунком 3-2. І перемагає Влад, і отримає в нашому батлі один бал вже. Клас. Наступному... музика – це моє. В наступному конкурсі я відіграюся. Лєра, можеш, будь ласка, повернутися обличчям до Влада? Що ти бачиш? Влада. Можливо, повернись трішки до неї боку. Що ти зараз бачиш? Вухо бачу. Вухо, молодець. А можеш повернутися іншим боком на неї? Що ти зараз бачиш? Вау, ще одне вухо. А вони якось відрізняються, можливо, ліве і праве вухо? Там теж сережка є? Ні, немає. О, сережка є, то немає. А можливо, ще чимось? Ні, не чим. А насправді вони відрізняються. Бо вуха ростуть все наше життя. І вони часто відрізняються і розміром, і формою. Ого. Не дивно, що вуха в людини можуть бути різними, бо і завдання в кожного з них своє. Наші вуха пов'язані з різними півкулями мозку, тому ліве краще сприймає слова, а праве відповідає за розшифрування інтонації. Але обидва вуха дуже не люблять, коли гучно. Навіть 70 дБ – це сила вуличного шуму, може викликати головний біль. А 150 – це вже ризик розриву барабанної перетинки. Запам'ятай цю цифру. Багато хто врубає музику у наушниках з нагучністю 120 дБ. Зізнавайся, це ж так робить. Це наше музейне вухо. Ваше завдання – прокричати в це вухо слово «Ейнштейн» так, щоб позначка на цій шкалі піднялася якомога вище. У вас буде 3 спроби. Хто набере більше дБ, той переможе. Все зрозуміло? Тоді починаємо. Ейнштейн! Ейнштейн! Треба трішки гучніше. Ейнштейн! Ейнштейн! Треба кричати, як на концерті улюбленої групи. Ейнштейн! Ейнштейн! Це була запекла боротьба. Наші учасники кричали, як могли. Але з рахунком 93-95 в цьому раунді перемагає Лєра! Ура! Я в шоці. Але ти ще зможеш відігратись в третьому раунді. Нагадуємо, в минулому раунді переміг Влад, в цьому Лєра, тож рахунок 1-1. Попереду третій вирішальний раунд. Ну тут точно перемога за мною. Подивимось. Класно, що ти звернула на це увагу, бо це справжнє речі Леоніда Каденюка. Може, ти знаєш, чим він відомий? Ну, певно, що космонавт. Це перший космонавт Незалежної України. Може, ти знаєш, в якому році він полетів у космос? Ні.
У 1997 році Леонід Каденюк разом з 4 американцями і 1 японцем полетів у космос на кораблі «Колумбія». У кожного члена команди була своя місія. Наш космонавт досліджував, як рослина почуває себе в невагомості. Але головне, у 1997-му вперше гімн України пролунав у космосі. Про речі Леоніда Каденюка ми поговоримо трішки пізніше. З ними буде пов'язано ваше домашнє завдання. Тож додивіться до кінця. Вас чекають подарунки. Отже, Лєра, Влад, ви вмієте кататись на лижах? Я ні, жодного разу не каталась. Я катався лише раз в житті. А дарма, бо лижі тренують не тільки тіло, а й мозок. Тож сьогодні ми з вами потренуємо і те, і те. Лижний спорт – це складно і травмонебезпечно. Знаєте, яким є світовий рекорд зі швидкісного спуску на лижах? Понад 250 км за годину. Проте лижі як хобі – це крутий тренажер не тільки для тіла, а й для мозку. Щоб тримати баланс, голова миттєво опрацьовує багато інформації, яка надходить з усього тіла. Я взагалі не знаю, як тут встояти, воно так крутиться швидко. Я дуже хотіла виграти, але щось мені здається, в мене немає шансів. Не панікуйте, все буде добре. Головне – не хвилюватись. Отже, правила третього раунду. За моєю командою вімкнеться програма, і ви опинитесь на лижній трасі. Ваше завдання – доїхати до фінішу або протриматися якомога довше. Програма дозволяє вам зробити 3 помилки. Все зрозуміло? Так. Так. Ну, тоді починаємо нашу битву. 3, 2, 1, почали! Їдемо! Вже почалося. Ні-ні-ні-ні-ні! Божечки, як... Я проїхала перший як флажок. Як це страшно! Клас! Не падай, не падай! Боже, я навіть тримаюся. Так би в житті триматися, взагалі було б кайф. Блін, все, я впав. Я проїхала вже 2 рази. Головне ось це приїхати. Ні-ні-ні! О, я вже десь на фініші. Серйозно? Здається, так. А скільки тут метрів траси? Але я не знаю, що це означає. Я не встигла, так? Ну, на жаль. Значить, перемога моя. Отже, за результатами нашого батлу з рахунком 4-1 перемагає... Влад! Отримає всю статуетку Ейнштейна. Дякую, дякую велике. Я щасливий. Ти сьогодні наш Ейнштейн. Я старався, старався. Дуже круто, дякую. Ну, а щоб нікому не було образливо, ми також даруємо такий крінж-подарунок. Прекрасна футболка для прекрасної леді. Клас, дякую, буду в ній спати. Круто, коли наука буває ще й весела. Щоб дивитись більше мега-блогер-батлів і цікавого і корисного контенту українською, підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки та надсилайте це відео друзям. А наступного разу буде інший батл, інші блогери і інший музей. Але судити буду знову я. Чесно і неопереджено. Подивимось, хто тут Ейнштейн. Я обіцяла домашку для вас. Отже, сьогодні це буде завдання на спостережливість. Пам'ятаєте, я вам розповідала про речі першого українського космонавта Леоніда Каденюка? Хто зможе сказати, який час показував його годинник? Я розумію, що питання не з легких, тому ви можете перемотати відео назад. Залишайте свої коментарі, і серед тих, хто залишить правильну відповідь, ми розіграємо оцей набір юного хіміка для ваших нових експериментів.